Через зростання тарифів на газ та тепло все більше набирає популярності урядова програма відшкодування кредитів на тепломодернізацію житла та заміну газових котлів. За кілька місяців поточного року кількість охочих взяти кредит у державному банку на заміну вікон, придбання енергозберігаючого обладнання чи утеплення фасадів будинків сягнула річної кількості сімей минулого року. Як діє програма, дізнавалися наші журналісти. Якщо за минулий рік десь було приблизно 2600 осіб, які звернулися в банки, то на сьогоднішній день лише за два місяці практично до 2000 населення подало заявки в банки на розгляд, на взяття таких теплих кредитів, їх називають в народі. Отримати такий кредит можна в одному з трьох державних банків під 25% річних. Максимальна сума кредиту складає 50 тисяч для приватних осіб, для учасників ОСББ – 42 тисячі на одну квартиру. В залежності від кількості квартир розраховується сума, яку може отримати той чи інший ОСББ. Людина, заплативши 10% власними коштами, здає документи в банк, банк доплачує 90% постачальнику тих чи інших послуг чи матеріалів, і тоді людина йде, звертається до цього постачальника, отримує матеріали, отримує накладну відповідну, яку передає в банк. Банк на наступний місяць до 5 числа передає в комітет енергоефективності, і до 25 числа кошти заходять на погашення кредиту в сумі, яка розрахована як відшкодування державою за оцей кредит. Держава відшкодує одразу ж на наступний місяць 30 або 70% тіла кредиту. Наголошуємо, 70% повернуть тим, хто одержує субсидію. На суму, що залишається, вам нараховуватимуть 25% річних за користування кредитом. Віддати свою частку можна в будь-який термін, не чекаючи максимального трирічного строку залучення кредиту. Це от якщо взяти порахувати, 10 тисяч гривень, орієнтир, візьмемо цифру, 1000 гривень проплачує людина десь 10% внеску, 9 тисяч проплачує банк. 9 множимо, якщо це програма енергоефективності без субсидій, множимо на 30, це виходить 3 тисячі, залишається державі відшкодовує 3 тисячі, залишається 6 тисяч. 6 тисяч ми розбиваємо людині на 3 роки помісячно, на 36 місяців, там виходить в рік менше 1000 гривень. З розбивкою, але людина має право на наступний день заплатити повністю всю суму кредиту, щоб не сплачувати відсотків. Найпопулярніші роботи, під які жителі області беруть теплий кредит, це заміна вікон та утеплення фасадів будинків. Кожний будинок приватний втрачає через вікна 15% теплової енергії. Дах 45, ціни теж десь під 45. Тому, забравши там 15, там 40, практично ми герметизуємо будинок, тим самим ми менше споживаємо палива, яке ми втрачаємо на виході, якщо будинок не готовий до таких, тобто немає належного енергозбереження в самому будинку. Коштів в державі вистачить, переконують чиновники. Більше того, на програму ще виділятимуть гроші в обласному та районних бюджетах. Коштів в державі вистачить. В програмі передбачено майже 900 мільйонів. По мірі використання коштів, я думаю, що буде ситуація переглядатися і вони будуть додані з державного бюджету. Відшкодування програми процентів чи відшкодування в сумі йде в залежності від 20% до 70%. Це громадяни можуть одержати інформацію в банках, де вже конкретно по кожному випадку будуть надані роз'яснення пропозиції.